Шановні сябри, подається, що буде зовсім на місце вернутися у недалеку історію. Менш чим 50 років назад почалася руплива праця по вивученні і відродженні традиційної культури білорусів. Спочатку за цю працю взялися науковці Академії наук, і безумовно, що вони зробили унікальну працю, дослідувавши усі етнографічні регіони, видавши не один том спеціальних дослідувань. Трошки пізніше долучилися мастаки, і ще пізніше роботники, спеціалісти культури. У 80-ті роки до цієї праці долучилися доми ремесла, які були створені у практично в більшості районів. Пізніше до цієї цікавої праці долучилися сучасні мастаки-дизайнери, і у виніку сьогодні ми маємо унікальну палітру, багату палітру білоруської національної костюми, які побудовані на глибоких традиціях народного мистецтва. У залі присутничають люди, які самі займалися цією працею і які внесли дуже важливий внесок. І Ольга Лобачевська, Галина Суша, бачу інших спеціалістів, які присвятили цьому своє життя. І сьогодні можна сказати, що наші люди вже ведають традиційний костюм, наші люди вже хочуть використовувати елементи традиційного костюму у сучасних строях. Сьогодні вже видатно опранути і аматорські, і професійні колективи. Мало менш еклетики, більш докладності. Але сьогодні дуже важливо, що традиції народного костюму широко використовуються сучасною молоддю. Тому що у народному костюмі закладений національний ген, народний костюм або сучасний традиційний костюм, і він свідчить о приналежності до нації, до Білорусі. І безумовно, сьогодні національний костюм з'являється видатним презентаційним початком при представленні Білорусі не тільки у себе, але і в багатьох країнах світу. Ми цікаві своїм традиційним костюмом, ми цікаві своїм традиційним мистецтвом, фольклором, ми цікаві іншим, тому що ми заховуємо своє відмітне. Я так само долучаюся до слова Олександра Івановича в знак вдячності Національному історичному музею, тому що це менавіта ваша тема, ви це робите вельми докладно, з науковим підходом. Ви видатно популяризуєте ліпше досягнення народного мистецтва. І безумовно, що такі вистави я не буду завжди притягувати наведувальників, тому що це наше, це близьке, це родне, це зрозуміле. І хотілося б, щоб цю виставу, не глядячи на сьогоднішню ситуацію, наведала якомога більше людей, тому що сама ідея вистави так само дуже важлива. Білоруський костюм минулий і сучасний дизайнер, він дає такі можливості для сучасних творчих ідей, що, напевно, з'являться ще десятки різних нових узорів, що наша колекція буде показуватися у самих різних місцинах, на самих різних виставах і імпрезах, тому що це цікаво, це не подобно на інше. Дякую ініціаторам вистави, дякую мастакам-дизайнерам, дякую усім, хто любить і поважає наше своє родне білоруське. Таким чином ми будемо жити, буде жити і Білорусь далі.